можна робити виводи. І я постараюся зробити некалькі з їх. Тому що Народний фронт і демократичні лідери говорили постоянно. З 88-го года ви пам'ятаєте, що покуль буде комуністичний режим у Білорусі, не буде ніякої демократії, ніяких реформів і ніякої свободи. Слухали, кожен думав по-своєму. І ось історія підтверджує правильність гэтых слов. Другое, что говорилось постоянно, и над чем мы постоянно думали. Покуль мы не будем свободными, покуль не будем иметь незалежности и суверенитету, так само не будем иметь ничего. Не будем иметь ни реформу, ни полепшения життя, ни развития нашей культуры, ничего. История так само это подтверждает. Потому что этот путь, это было растоптание. Они имкнулись растоптать наш гонор, растоптать наше усведомление незалежности. И они не лечились с нами, мы не маем ничего, ни законов, ни обходных конституционных деклараций, это только декларация. Мы не маем ни нашего войска, мы для их никто, мы для их грязь. И они так с нами хотели и поступить. Мы повинны робить с этого выводы. Третий вывод, який мы уже можем зробить. Неколи Вольтер сказал, что мне не подобается, что вы говорите, але я готов отдать життя за то, как вы имели право это говорить. Это принцип демократии, принцип свободы человечей, поваги, поважать человека, значит, приймать таким, как он есть. Мы не підтримуємо політику Горбачова. Ми ведаем, як вона провалилася. Його політику з Чорнобилем, його проімперську політику з Совєтським Союзом. Усе це ми критикували і показували. Але коли до влади вирішила прийти кривавая хунта бандитськими методами, то справа уже не у політиці Горбачова, а справа у легітимності його влади. Справа у демократичному принципі, для яких ми змагаємося і живемо. Он має відповідне право, дароване йому законом. І ми це право обороняємо, тому що і це і наше право, і основа нашої правової держави, за яку ми виступаємо. Може здаритися так, що хунта, а напевно, і потерпить пораження. Я помилився, я казав, що протримаються максимум тиждень, але протримаються вони менш. Так ось на этой хвалі, коли были уже человечие ахвяры, и коли столько у нас было напруження, може здариться так, що союзний договор, який нам петля на шию, буде прийнятий на ура і не критично. Я хотів би застеречь нас усіх, тому що ми повинні пам'ятати, що Горбачовська – це одна група, а гэта, яка прийшла і хотіла прийти, це другая група. Яны одного кореня, тільки одні бандити, так сказать, кримінальні, а другая, як кажуть, ну, мафія партійна. І ми повинні це завсюди пам'ятати. Я хочу з вами поділитися своєю інтуїцією. Вона мене не покидає усі ці 3 дні. І чому хочу поділитися? Тому що многие мої колеги виказують те, що думаю і я. Шановні люди, мені не покидає відчування нейкого дьявольської змови. От усього того, що відбувається. Нечто тут нечисто, нечто тут було зарані предугледжено. Тому будьте осторожними. Хунта пойде, вони будуть судимі, але будемо осторожні. Каб ті, які вели нас увесь час у петлю смерті від Чорнобиля, вели нас у петлю этого колониального договора, как они под наше ура, как они на бойню нас не завели в тупик, куда вели уже так само 6 годов. То мы будем осторожны, и я хотел поделиться с вами своими сомнениями и застерегчи. Тут говорили об тем, як поводили себе наши керівники, як поводили керівники Верховного Совета, і які були поводжені у бюро ЦК. Так ось сьогодні ми були у президиуме Верховного Совета і особисто
звернуліся да спадара Дементея з наступным зворотом. Это нота. Я зачитаю тут два абзацы. Старшине Верховного Совета БССР Дементею и Президиуму Верховного Совета 21 жніўня 91 года. Сёння усяму свету зразумела, что группой службовых особаў в Москве здзейснила военно-номенклатурная змова супраць законно выбранной державной улады як у СССР, так и у союзных республиках. Позиция чакання, занятая вами, з'является фактично пособництвом дзеянням державных злочинцев, якія организовали антиконституційный переворот и імкнуцца усталяваць у краіне режим военной диктатуры. Мы вымушаны папярэдзіць вас об тым, что адмова ад неадкладнага склікання нечарговай сессии Верховного Совета БССР, ухиление ад рашучого осуждения путчу, замародживание з офіційнай заявой об супрацьзаконности усіх рашэнняў и указов так званого Державного комитету на территории Белорусской ССР з'является по сутности содеянием у злочинстве. Белорусский народ добро памятае жудасныя злочинствы сталинской диктатуры и не даруе потурання тым, кто знов імкнецца растоптать его суверенитет и свободу. Эта нота была передадена спадару Дементею пасля обеда, но отказу не было ніякого. Это было лепетанне. Але отказывать придется. Придется, шановные люди. А то, что это так, я вам откажу на тое пытанне, якое тут задавалося. Яно ўжо передадено по радио, и у меня есть записка от спадара Малиновского, який з'являється оглядальником газети «Добрый вечер», який пише наступне. Апошние звестки, які атрымала редакція «Доброго вечера», уже официально по каналах ТАСС у 17:15. Путчисты запросили политичное сховище у Ливии. Прошу внимания. Это еще не все. Самолет, на яким вылетело 8 злоўшчыкаў, спрабавалі затрымаць у Киргизии. Але самолет з імі вылетел за межы СССР, подлетел до межаў Ливии, и апошние звестки, что Каддафи отмовился их принять. Это еще не все, прошу вас. Тише. Поведомлено, что вечером Горбачев повинен быть в Москве и магчыма выступить о 21 године по центральному телебачению. Есть так само меркаванне, что и гэты самолет с путчистами завернуты назад, и магчыма яны сегодня будут и арыштаваныя. Будем, так сказать, следить по радием, телебачению. Стояла еще вельми темная, зловесная и организованная сила, якая не спынется ни перед чым. И нам, белорусам, повинно больше, чем кому быть вядома, что это за организованная темная сила. Бо яна тут найбольш и дислокуется. Одиная компартия, якая приняла открыто подтримку путчистов, это КПБ, и опубликовала свою заяву. И одиная республика, якая фактично у своей непристойной, я бы сказал, низкой заяве с двойным сенсом фактично признала гэты самазванный комитет. Усё гэта надруковано, ад гэтага не адмовішся, і за гэта трэба несці адказнасць. І мы павінны памятаць, што калі мы і надалей будзем так чакаць і спадзявацца, што нехто нам прынясе свабоду, нехто нам даст суверэнітэт, што парткомы самі пойдуць з заводаў, нічога не будзе. Мы павінны памятаць зараз, зрабіць вывады з гэтага путчу, на якім краю мы знаходзіліся, и брать наше жыццё, нашу свободу, нашу будучыню у свои руки. Калі у нас это будзе, у нас будзе будучыня. Жыве Беларусь!